Ви уявіть собі, вже пройшов перший місяць 2024 року. Я в ахуї. Я впевнений, що цей рік очікує нас великою кількістю технологічних новинок і хотілося б програшем однієї величезної країни. Але саме сьогодні ми з вами поговоримо про найбільші технологічні провали з 2023 року. Да, ми з вами про це так багато говоримо в новинах. І от рішили подитожить, бо потрібно знати свої помилки для того, щоб не повторювати їх в майбутньому. Це Kitchen Nerd. І на 10-му місці це голубенький чекмарк в iMessage. Да, хто би міг подумати, що людство буде отак от сильно переживати про те, якого кольору ваші повідомлення відображаються на айфоні. І просто нагадаю, якщо це синенький колір, це значить, що повідомлення прийшло через протокол iMessage. І знаєте, хто не може посилати iMessage? Не можуть посилати їх Android-користувачі. Да, от якщо ви з iOS на iOS переписуєтесь, використовується iMessage, і там щось повідомлення в синенькому пузирьку. А от з Андроїда приходять по звичайним смсам, і воно зелененьке. І, звичайно, це не подобається користувачам Андроїда. І в 2023 році це старались пофіксити з багатьох сторін. Один з яких – це компанія Nothing з їх Nothing-фоном і їх застосунок Nothing Chat. Як виявилось, Nothing Chat, можливо, і посилає через iMessage, але виявився величезною діркою в безпеці смартфону, тому що і відсилалося в відкритому вигляді, і картинки зберігались публічним доступом, і вообще все-все-все. Nothing Chat проіснував близько 24 годин, а потім його закрили нафіг. Точно так же iMessage хотіли підтримувати в застосунку Beeper. Якщо ви не знаєте, то Beeper – це месенджер для всіх месенджерів. Да, в одному місці ви можете переписуватись і з Facebook месенджером, і з Viber, і з Telegram, і з iMessage, і зі всім-всім-всім. Створив його, до речі, Ерік Мігіцовський. Це той, хто створив колись Pebble. Це такий, знаєте, смарт-вотч чорно-білий ще до того, як зі смартвочами вийшла компанія Apple. Так от, Beeper підтримував iMessage, і що зробили Apple? Правильно, заблокували його нахер. Заблокували нахер Beeper в App Store, потім заблокували повністю протокол, і зараз через iMessage не можна переписуватись навіть з комп'ютера. Коротше, Apple дуже проти, щоб хтось підтримував iMessage не з iPhone. На 9-му місці взрив субмаріни Титан. Компанія OceanGate робила екскурсійні, значить, погруження на свої субмаріни Титан до Титаніка. Да, ніби люди не можуть, бляха, стільки відео, є навіть вже 8К, цей Титанік є во всіх сторін, але от люди люблять піти на субмаріну. Білети на погруження в субмаріні Титанік і компанії OceanGate коштували 250 тисяч доларів. І людей, які це хотіли зробити, дуже багато. Сам винахідник цієї субмаріни, Реш Стоктон, він, ну, такий досить одіозна людина був, і він казав, що ми вже дуже сильно говоримо про безпеку, і в кінце концов мають бути комерційні інновації, ми маємо закрити очі на безпеку. І от сам Титан, він був зроблений, не дотримуючись всіх характеристик, які були необхідні для того, щоб субмарина, бляха, так глибоко погружалася. Вона навіть управлялася з якогось геймпаду від Logitech. Це повністю новий підхід до дизайну субмарин. Усе керується лише цим ігровим контролером і цими сенсорними екранами. Але із-за того, що погруження відбувалось в міжнародних водах, це значить, що до цієї субмарини не застосовуються ніякі закони, які б зобов'язували компанію OceanGate робити її безпечною. Ми всі з вами спостерігали, коли ця субмаріна зникла з радарів. Навіть казали про те, що в субмаріні є кисню на 4 дні. Всі дивились, знайдуть, не знайдуть, знайдуть, не знайдуть, а потім, звісно, в кінці кінців знайшли якісь куски, виявили, що вона схлопнулась від величезного тиску, і всі, хто там був, загинули моментально. На борту зниклої міні-субмарини перебуває 5 людей. Усі заможні та впливові. Що цікаво, загинув сам винахідник Креш Стоктон. Також на борту субмарини був Хаміш Хардінг, це британський мільярдер, а також індійський мільйонер Шазада Давуд зі своїм сином. Син, до речі, хотів підкорити Книгу рекордів Гіннеса і взяв з собою кубік Рубіка на найбільшу глибину і хотів зробити відео, як він збирає кубік Рубіка на найнижчій глибині в світі. А також відомий титаніковед серед, напевно, титанікофанів Пол Хенрі Нарголет. Ну, коротше, це
якийсь нідерландський дайвер, який дуже багато знав про Титан, який мав би бути там екскурсоведом. От ці 5 чоловіків взяли і в момент загинули. І майже всі ще й заплатили по 250 косарей, щоб подивитися на Титанік. Так що будьте обережніші. На 8-му місці матеріал ЛК-99. Боже, скільки надії в нас всіх було на те, що цей надпровідник таки винайдуть і він дійсно таким буде. Вчені з Корейського університету випустили відео, що сказали, от нарешті в нас є надпровідник, який працює в кімнатній температурі. І всі побачили, як змінюється світ. Уявіть собі, ноутбуки, які не перегріваються, взагалі нічого не перегрівається. Все дуже класно працює, повсюду маглєви і навіть мали придумати рейлган. Це визвало просто величезну істерію і кучі вчених почали доводити, що ЛК-99 можливий або неможливий. По інтернету всюди з'являлись відео, що от в кімнатних умовах інші люди створювали цей ЛК-99, але в результаті ми дійшли до того, що ЛК-99 фарс. Ніхто таки не зміг повторити створення надпровідника, який би працював в кімнатних температурах. Хоча деякі вчені кажуть, що було досить цікаво, і ми тепер розглядаємо різні матеріали для того, щоб вони були надпровідниками. Наразі ЛК-99 це міф, але можливо в майбутньому ми ще це все побачимо. На 7-му місці вбився смартфонів AAPIN від Humane. Да, пара, яка працювала в Apple, займала там круті позиції, внезапно вийшли і випустили новий продукт. AAPIN – це пімпочка, яку ти на себе чіпляєш і говориш з нею за допомогою голоса. Що було круто, тобі не потрібні були застосунки, все це вирішувалося за допомогою штучного інтелекту, коштувало $700 і працювало тільки з T-Mobile. І да, я знаю, не сваріться, AAPIN ще не вийшли, вони мають вийти в 2024 році. Хоча всі експерти, які дивились, що ж таке AAPIN, і наскільки виглядало досить крінжове відео реклами цього AAPIN, там реально 10 хвилин таким загробним голосом розказували, наскільки зручний AAPIN, з яким постійно треба говорити, а потім він може проєктувати тобі на руку, і ти можеш цим управляти за допомогою руки. І зразу Humane отримали від того, що а як будуть цим працювати люди без рук, а як будуть якось accessibility якесь, яким чином люди з обмеженими можливостями або зі спеціальними потребами мають управляти вообще цим AAPIN. З іншої сторони, експерти кажуть, що AAPIN виглядає настільки дивно, що в принципі їм тупо не хочеться користуватись. Про це навіть сказала, якщо чесно, велика кількість технологічних гіків. І хоч AAPIN ще й не вийшов, але його всюди вже закинули як технологічний провал. Звичайно, буде прикольно подивитись, якщо всі ми помиляємось, і AAPIN стане новим словом, новим цим повітрям, яке ми всі очікуємо, але все ж таки виглядає, що AAPIN він буде для прям супер задротів і прям супер для нонконформістів. На 6-му місці провал 23andMe. Хто не знає, то в 23andMe стався витік даних. З 14 мільйонів користувачів, 7 мільйонів користувачів вкрали їх приватну інформацію. При цьому вкрали їх інформацію про ДНК. І якщо чесно, те, що там є втрата даних, це не так страшно. Насправді компанії ламають кожен день, всі про це говорять, трошечки погудять, а потім забудуть. Але 23andMe не такий. Спочатку вони вийшли з тим, що сказали, що насправді це не дирка в нашій системі безпеці. Це так вийшло, що 7 мільйонів користувачів, рівно половина користувачів, які нами користуються, використовують точно такі ж паролі, які були використані на інших сайтах. Тому це не наша діра, це ви, дурачки, використовуєте ті самі паролі для багатьох сайтів, потім ці сайти взламують і потім взламують нас. Бог з ним, сказали, та й чорт з ним. Але потім 23andMe почали змінювати свої правила користування сервісом. І в якомусь вони вообще офігелі і сказали, що щоб там не сталося, люди не можуть подавати на 23andMe в суд. Да, вони так сказали, що ми можемо робити, що захочете, ви в суд не можете подавати, треба там подавати в якусь іншу інституцію. А потім вони ще й написали, що колективно ніхто не може подавати на них в суд і навіть в ту інституцію, і якщо ви користуєтесь цим сервісом, то очікуйте, що навіть якщо ваші дані вкрадуть, десь будуть використовувати, нічого ви нам не зробите. Звісно, після такого великої кількості людей тріснула срака, і всі почали ругатись на 23andMe, і я вважаю, що заслужено. І ж проблема тут 23andMe, технологічна, але
ну, якогось комунікаторчика могли б якось порозумніше вибрати, тоді б ще просто, ну да, вламали, ну да, можливо, дані ДНК десь там знаходяться. Але ніхто б на них так не сварився. Тому, мені здається, заслужено 6 місце в нашому рейтингу прайобів. 5 місце – те, за чим ми також постерігали. Те, як Марк Цукерберг і Ілон Маск обіцяли набити один одному пику. Господи, як всі хотіли того, щоб Марк Цукерберг набив пику Ілону Маску. При цьому Ілон Маск вів себе реально як бойовий петух. Він і казав, і давай б'ємось в Колізеї, і давай я до тебе приїду, додому будемо битися, давай, коротше, ММА зробимо і так далі. Ну, ви знаєте, Ілон Маск, він постійно городить всяку чуш, і всі до нього вже відносяться як, ну, до місцевого нашого інтернет-сумасшедшого. Правда, цей інтернет-сумасшедший, він найбагатша людина в світі, але то вже, знаєте, такі деталі. Що тільки не показували ці мільярдери. І Марк Цукерберг, який вже досить довго займається Brazilian Jiu-Jitsu, показував, як він може, коротше, там боротися. Ілон Маск показував, що в нього є техніка холодильника. І от це от все, і так вони сварились один з одним і розказували, хто круче, хто не круче. В результаті Марк Цукерберг сказав, що та йди ти в жопу, Ілон Маск, ти тільки говориш, а якщо захочеш реально побитися, давай приходь. А в Ілона Маска почалося. То він хоче комерційно, то він хоче стрім, то йому навіть мама забороняє. І я зараз не шуткую. Коротше, вайп реально шестикласників, які домовляються побитися за гаражами. В результаті ніхто ні з ким не побився, хоча, мені здається, це міг би бути найдорожчий бій у світі. Найдорожчий, мається на увазі, найбільша кількість грошей б знаходилась на рингу в один момент часу. На четвертому місці компанія OpenAI і те, як вона змінювала свого CEO. Ми даже відео от зробили, можете почитати про хронологію. Коротко, OpenAI звільнили Сема Альтмана. Сем Альтман сказав, ах так, я тоді піду в інше місце і, коротше, устроюсь компанію Microsoft. Microsoft сказали, добре, ми устраюємо Сема Альтмана, даємо йому свою команду, хай буде робити щось круте. Люди в OpenAI подивились, сказали, да йоб вашу мать, ми також хочемо працювати з Семом Альтманом, і майже всі підписали звернення до головних в OpenAI, до рад директорів, що ми не будемо працювати без Сема Альтмана. Рад директорів щось повибрендувались, і в результаті троє з чотирьох з ради директорів пішли з нафіг або з ради директорів, а Сем Альтман повернувся. Що вони хотіли цим путешествием Хобіт туди і назад, не зрозуміло. Що хотіли сказати, не зрозуміло. Але це з однієї сторони може бути якась людська глупість і оцей от проти AI активізм, а з іншої сторони може бути якийсь дуже прикольний комерційний там якийсь крок, який допоможе з компанією OpenAI зробити технологічно і комерційно могула, а не от те, що вони зараз є. Не зрозуміло, чи це не прибуткова організація, чи прибуткова організація, чи не прибуткова організація з надприбутками. Коротше, не ясно. Але в результаті Сем Альтман сходив на декілька днів з компанії OpenAI, а потім в неї повернувся, і світ такий, і бляха, що то було в кінці концов. На третьому місці драйверлес таксі. Да, компанія Круїз, яка одна з перших отримала дозвіл на тестування таксі, які їздили без водія. Я, до речі, Сан-Франциско нещодавно катався на такому таксі без водія, і це, я вам чесно скажу, дуже офігенно, дуже зручно і дешевше, ніж звичайний Uber. Мені прям сильно сподобалось, але в компанії Круз так не вийшло. Вони тестували свої автомобілі, які їздили по Сан-Франциско, з них досить часто пранкували, ставили на той нещасний круз конуси, цей круз зупинявся десь там під час пожежі. Коротше, він багато що робив. Але солов'їною піснею було те, що круз випадково переїхав людину. При цьому він переїхав людину, яку ще до того збила інша машина, і протягнув цю людину близько 20 метрів перед тим, як зупинитися. Після цього, естественно, почалися розбирательства, і в круза забрали ліцензію на от таке от тестування. CEO Круза звільнився, багато людей з Круза звільнили, що буде з Крузом далі невідомо, можливо вони відновляться і далі почнуть тестувати, але наразі от маємо таку штуку. Автономні машини знов били людину. Так що людство може давити людей постійно на дорозі, а для компаній, які роблять машини без людей, потрібно тільки одну людину. Ну, ми вже бачили це в історії з Убером і тепер з історією Крузом. Третє місце в пройобах 2023. На другому місці наші. Наші!
наші компанії Київстар. Да, злам компанії Київстар. Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Як пам'ятаєте, восени всіх потрясло то, що Русня вламала компанію Київстар і видалила там всю віртуальну інфраструктуру. Від чого компанія Київстар прилягла на декілька днів, потрошку все оновлювала. І в результаті, в принципі, вони вели досить прикольну комунікацію, досить класно з цього вийшли. З цього молодці, але вся канітель почалася після. Звичайно, людям було дуже цікаво, ребят, а що ж кінці-кінців трапилось такого, що от таким чином в нас залізли? І компанія Київстар почала говорити, що там когось зламали, кудись зайшли, щось там бомбанули. Захист найбільшого українського оператора мобільного зв'язку Київстар хакери зламали через обліковий запис одного із співробітників. Про це заявляє керівництво компанії. Але перчинки до цього додала СБУ. Да, от так цікаво, чому СБУ на інтерв'ю робить якісь заяви, які потім невілюють офіційні заяви компанії Київстар. Але СБУ сказали, що росіяни могли бути в системі Київстар декілька місяців і зламали їх давним-давно. Ну і звичайно сказали, що вони там сиділи, збирали дані, кому ви як переписували, збирали дані про те, які смски ходили для паролів Київстар і таке інше. Знов ж таки, доказів ні в кого немає, просто СБУ так сказали. Компанія Київстар сказала, ні, нічого такого не відбулося, насправді все простіше і довго Русня, значить, нас не сиділа. Не знаю, чи знаємо ми колись правду, чи не знаємо, але от так от відверто я не розумію, чому СБУ робить такі заяви, а не компанія. В такому випадку, коли от всі так кажуть, один з них бреше. Хто бреше? Незрозуміло. Чи компанія Київстар, яка більше знає, але не хоче нам розказувати, чи СБУ, яке звідкись так багато знає і робить такі чи то припущення, чи то ствердження, теж незрозуміло. Але у суспільства залишилось питання, що там Русня робила в тому Київстарі, що так довго, що там так вальнули. Хотілося б, звичайно, щоб вийшли, якось так офіційно розказала, а то якісь слухи, не слухи, якісь там опровірження, розбирательства і так далі. Київстар, ну зробіть же нормальну заяву, ну прийдіть і чесно розкажіть, що у вас там внутрі сталося, що не працювало стільки днів, як вони могли так знищити вашу інфраструктуру. Але поки друге місце в технологічних пройобах 2023 року. І на першому місці, найголовнішому місці, найбільший пройоб в 2023 році. Пройоб, який вартував більше, ніж 20 мільярдів доларів. Все те, що Ілон Маск робив з компанією Twitter впродовж 2023 року. Просто я вам нагадаю, що він зробив чисто, знаєте, чисто за 2023 рік, і я впевнений, що він ще більше зробить 2024. Ну, по-перше, голубенький чек марки верифікації. Тепер, щоб бути верифікованим користувачем, вам треба платити як мінімум 8 доларів за підписку Twitter Blue. Бо якщо ви не можете заплатити за підписку Twitter Blue, то ви не людина. Що вас тоді верифікувати? Ви там херня. І, звичайно, Ілон Маск сказав, що це все зроблено для того, щоб боротися з ботами. І вгадайте, що тепер дохрініща ботів з голубою чекмаркою. Дохрініща ботів, які рекламують якусь порнуху чи ще якісь інші речі, але вони всі верифіковані. Ну, агонь же. І, звичайно, проблеми з модерацією. Ай-яй-яй! Європейський Союз декілька разів вже казав, що Twitter – це найбільше джерело місінформації. В Твіттері є проблеми з модерацією. Твіттер взагалі не відповідає, навіть коли їм пишуть про якісь проблеми. А все чому? Тому що Ілон Маск, коли прийшов, розігнав Trust and Safety, а потім взяв і закривав кучу тулів, які були використані для модерації контенту. О боже, яка бубочка. Після того, як ми сказали, Ілон Маск, єдіть твою мать, в тебе з контентом модерації великі проблеми, там взагалі у вас нацистські пости і так далі, і великі рекламодавці не хочуть, щоб їх товар рекламувався між постом з порнухою і постом з закликом до антисемітизму. І великі гравці почали йти з реклами з компанії Twitter, з X, блін, вже вих... Коротше, я буду по-старому назвати Твіттера. І, значить, Ілона Маска визвали на телебачення і захотіли поговорити. Крім того, що це було супер-кріжове інтерв'ю, де Ілон Маск назвав людину своїм другом, а потім не зміг згадати, як її зовуть, Ілон Маск ще використав ефірний час для того, щоб сказати... If somebody's gonna try to blackmail me with advertising, blackmail me with money... Go f*** yourself. But go f*** yourself. Is that clear? Після чого
Незрозуміло. Наразі я, до прикладу, бачив рекламу в Твіттері тільки якийсь скам, якусь криптовалюту і ще якусь сраку. Тому, якби, ну, Ілон Маск вроді не дуже переживає, щоб люди відносились до Твіттера як до платформи для реклами. І да, він тепер зробив те, що дуже важко казати, як називається ця система, бо соціальна мережа X звучить якось вообще херово. Тому Ілон Маск сказав: ні, ніякого Твіттера, ніякої голубої птички. Так що давайте живіть з тим, що є. Вбив бренд, назвавши це X. Я не знаю, чи хтось використовує x.com для того, щоб зайти на Твіттер. Я, до прикладу, не використовую. Я і далі по звичаю пишу Твіттер. Але да, в нас немає тепер Твіттера, в нас є X. Після цього Ілон Маск також вирішив, а щоб не поновити всяких пропагандистів і конспірологів. І почалося. Такер Карлсон, Трамп, він даже Кан'є Уеста поновив, а потім його закрив, тому що Кан'є Уест сказав, що Гітлер з***ть. Коротше, Ілон Маск попоновляв всяких диких людей і потім ще почав бустати їх пости для того, щоб більше людей побачили їх контент. Тому що нормальні люди їх покидають, а от ненормальні люди такі: о, нарешті нас сюди забанили, але в Твіттері ми можемо сіяти. Ну і, звичайно, Ілон Маск дуже хвалиться переглядами, які ці люди отримують. Просто нагадаю, що перегляди в Твіттері – то чуш вообще. Просто хтось побачив ваш Твіттер, не зупинився, це вже рахується чи то один, чи то три перегляди. Коротше, перегляди в Твіттері – то є херня повна. Це не перегляди в тому самому Ютубі. Але Ілона Маска це не зупиняє. Він їм дуже хвалиться. А в якийсь момент Ілон Маск вирішив, що ті, хто не платять за Твіттер, мають лімітовану кількість переглядів. Да, я таке, чесно, побачив вперше. Я не думав, що це можливо, але Ілон Маск зробив ліміт на перегляди Твіттера. Цей ліміт дуже швидко закінчувався, і всі отримували повідомлення про те, що щось не працює. Дуже добре, що вони досить швидко це відмінили, але це не відміняє факту, що таке дурне рішення було прийнято. Після цього Ілон Маск вирішив заборонити доступ до публічного API, тому що сказав: наші дані крадуть. Тож він не боровся з компаніями, які скрапили Твіттер, він вирішив боротися зі всіма. Це призвело до того, що велика кількість застосунків попадала, на це подивилась компанія Reddit і сказала: а ми теж саме зробимо, і там теж сама херня трапилася. Коротше, ні до чого хорошого це не привело. При цьому Європейська комісія по боротьбі з пропагандою і всякою херньою також сказала, що чувак, ну ти нарушаєш всі закони, коли забороняєш людям мати публічний доступ до публічного API. На що Ілон Маск, знаєш, сказав? Нічого. Він просто проігнорував цей запит. Ну і в цілому, Ілон Маск постійно на платформі Twitter, знаючи, що його ніхто не забанить, несе хуйню. От відверту херню постійно несе і нічого йому не може зробити. Навіть Community Notes – це функціонал, який мав би боротися з тим, що люди говорять неправду в Твіттері, бореться проти Ілона Маска. Але в тому ж самому Community Notes є велика кількість людей, які підтримують Ілона Маска, яку б херню він не сказав, тому ви не завжди бачите ком'юніті-пости під постом Ілона Маска. Хоч він іноді каже повнішу херню. Тому да, Ілон Маск і Твіттер – найбільша технологічна срака 2023 року. Вітаю, Ілон Маск. Ти і тут король. На цьому все моє найкраще в світі катани. Як бачите, пройобів 2023-му було досить багато. Тому давайте хоча б їх не повторювати в 2024-му. А далі все по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Може, ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.